попередньо без жертв. Російські окупанти серед ночі вкотре атакували Запоріжжя. Ракетами обстріляли передмістя. Одна з них влучила по території Степненської громади, повідомив голова ОВА Олександр Старух. Внаслідок удару пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Крім того, ворог випустив майже півсотні снарядів по сусідній Дніпропетровщині. Росіяни всю ніч тримали під прицілом Нікополь, Червоногригорівську та Марганецьку громади. Понад 9 000 родин з кількох селищ залишилися без води. Пошкоджені газопроводи та лінії електропередач, сповістив глава області Валентин Резніченко. Енергетики вже стали до роботи. Минулося без загиблих і поранених. Четверо українців загинули внаслідок ворожої масованої атаки 5 грудня. Відомо про 2 жертви та 3 поранених у селі Новософіївка на Запоріжжі. Серед госпіталізованих дитина віком 1 рік і 9 місяців. Ото побачила яму і побачила ту машину сусідську, що така розбита. І люди лежать біля машини. Оце сусідів обох убило. Біля машини вони стояли, вони проважали сина і невістку. Ще один українець потрапив до лікарні через удари росіян по Одещині. На жаль, ми поки що не можемо дати повну безпеку. Нашому небу було кілька влучань. На жаль, є жертви. Станом на цей час у переліку загиблих за цю добу від російських ударів 4. Мої співчуття рідним та близьким. Президент також відзначив, що енергетики розпочали відновлювальні роботи. Максимум зусиль у центральних областях – на Одещині, Запоріжжі та Харківщині. За словами Зеленського, у багатьох регіонах для стабілізації системи довелося перейти до аварійних відключень. Нагадаю, що вчора Росія випустила по Україні понад 70 ракет. 60 із них збили сили оборони. Українські військові за добу відбили всі атаки ворога на Донбасі. Окупанти намагалися просунутися в районах Бахмута, Верхньокам'янського, Андріївки та Соледара. Завдали 17 авіаударів та 38 разів обстрілювали позиції ЗСУ з реактивних систем залпового вогню. На Бахмутському та Авдіївському напрямках ворог продовжує вести наступ. Активно застосовує авіацію для підтримки дій своїх наземних угрупувань. Ворог не припиняє обстрілів населених пунктів та позицій наших підрозділів вздовж лінії зіткнення. Веде повітряну розвідку. Продовжує завдавати удари по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Українська авіація протягом 5 грудня 15 разів влучила по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Ще 5 ударів нанесли по позиціях ЗРК противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії вразили 2 пункти управління, 8 районів зосередження особового складу та важливий об'єкт росіян, який не називають. Американська аерокосмічна компанія Maxar опублікувала супутникові знімки російської авіабази в Енгельсі, з якої стріляють окупанти. На них видно кілька літаків дальньої бомбардувальної авіації, що базуються на аеродромах у Саратівській, а також Рязанській областях. Деякі з помічених стратегічних ракетоносців здатні вразити ціль на відстані понад 1000 кілометрів. Нагадаю, що напередодні на аеродромі під російською Рязанню вибухнув бензовоз, внаслідок чого загинуло щонайменше 3 людей. А на аеродромі в Саратовській області на бомбардувальники впав безпілотник. Знову нібито атакували безпілотником. У російському Курську палає аеродром, сповістив губернатор Роман Старовойт. За його словами, внаслідок удару загорівся нафтонакопичувач. Деталі він не повідомляє, як і не називає назву аеродрому. Водночас відомо, що через інцидент місцева влада збиралася на засіданні антитерористичної комісії. У регіоні продовжили жовтий рівень небезпеки на найближчі 15 діб. У кількох школах Курської області скасували навчання. З вогнем на аеродромі рятувальники борються й досі. Отруїли важкими металами. У крові екс-президента Грузії Міхаїла Саакашвілі виявили ртуть і миш'як, а також хвороби і залежність, пов'язані з неналежним лікуванням. Такі висновки експертизи опублікував американський лікар Девід Сміт, якого залучили до розслідування можливого замаху на чиновника. За словами медика, у Саакашвілі дисфункція мозку, яку спричинив одночасний прийом декількох препаратів без належних показань, зокрема фенібуту. Сміт наполягає, що політика слід негайно перевести до іншого медичного закладу за межами Грузії для обстеження та негайної детоксикації. Нагадаю, що за словами адвоката Саакашвілі, той також ймовірно хворий на туберкульоз і деменцію. Захист колишнього очільника Грузії вважає, що чиновника отруїли у СІЗО або під час лікування у медзакладі.
Замість радянського воєначальника – гобліни з обличчям Путіна. У Празі скинули пам'ятник Івану Коніву і замінили його гранітним кремлівським диктатором, що закручує газовий кран. Як каже його автор Душан Достал, статуя покликана вказати на винуватця нинішнього підвищення цін на енергоносії. За словами митця, статуя з піднятою правою рукою також уособлює Путіна у поєднанні з Адольфом Гітлером, таким чином виражаючи позицію, яку зайняв російський президент. Скульптура стоятиме тимчасово, потім її продадуть, а гроші передадуть на купівлю зброї для України. На її місці встановлять монумент визволителям Праги наприкінці Другої світової війни. Українські збройні сили захищають рідну землю та дають найсильнішу мотивацію з можливих. Борються за свободу, чим примножують будь-яку силу. Відстоюють правду, а тому й майбутнє України. Президент Володимир Зеленський та головнокомандувач Валерій Залужний привітали військовослужбовців, працівників та ветеранів ЗСУ із професійним святом. Я гордий служити своїй державі пліч-опліч з вами. Гордий бути вашим головнокомандувачем у цей важкий час. Я вірю в кожного з вас і в нашу перемогу. Сердечно вітаю із Днем Збройних Сил України. Бажаю швидкого відновлення пораненим воїнам. Всім, хто в строю, сил і стійкості, натхнення і радості, переможного миру. Слава Збройним Силам України! Слава Україні! Сьогодні історія України і всієї Європи пишеться на полях боїв кров'ю наших героїв. Вічна шана та пам'ять усім, хто віддав своє життя, захищаючи рідну землю.